І у продовження найактуальнішої на сьогодні теми опалювального сезону, який начебто вже тиждень як стартував, але у деяких будинках та навіть дитячих садках міста можна ходити лише у верхньому одязі. Наш свідок зради перемог вирішив перевірити, де у Дніпрі ще не дочекалися опалення. Вулиця Макарова. Жителі одного з багатоквартирних будинків щороку без тепла. У цьому будинку більше 200 квартир, мешканці яких потерпають без опалення. Люди не те, що обурені, вони на межі. А все тому, що під час запуску системи опалення в одному з підвалів будинку вкотре прорвало трубу. Куди тільки люди не зверталися, постукали навіть у Фейсбук головного комунальника Дніпра Михайла Лисенка. Макарова 1Б при подаче отопления прорвала трубу в подвале. Вода лилась больше суток. Заявки в аварийке были 23 и 24 октября. Отопление отключено, прорыв не ликвидирован. Подвал затоплен на 35 сантиметров. Мы выходим и слышим шум. Пустили отопление. Просто фонтан льется здесь под пятым подъездом воды. Пытались зайти, но вода мне вот столько была в самом низ в высоком месте, то есть дальше я не зашла вглубь подвала, потому что ну, побоялись уже утонуть. І ця ситуація повторюється щороку, скаржаться тамтешні мешканці. Повний підвал води, опалення немає, а рятувати людей ніхто не поспішає. У нас двоє суток заливало підвал. Приїхала аварійка, вони побачили це, вони нічого не зробили. От це нас возмущає. Люди кажуть, коли на вулиці холодно, відігрітися вдома майже неможливо. Батарея холодная, ледяная. Ледяная, пожалуйста. Холодно в квартире, отопление очень слабое. Окна запотевают постоянно, как бы, ну, холод, обогреватели приходится включать в каждой комнате, следовательно, электричество мотается в 15 раз больше. Очень холодно. Теплые носки, теплые халаты, штаны. Спим, называется, под двумя, под тремя одеялами. Не легше живеться і мешканцям вулиці Новокримської. У них з опаленням ще цікавіше. Лише уявіть, окрім труб у підвалі, які постійно прориває, до їхньої мережі опалення підключився ще й розташований неподалік супермаркет. Наш 16 етажів, ми не отримуємо то тепло, що нам потрібно. Воно доходить, ну, перших два етажі, і то холодне. Терпець жителів увірвався. Возмущает настолько, что люди готовы выходить на митинг. Они готовы выходить, перекрывать дороги. 75% жителей – это пенсионеры. Ну, им, они поставлены на грань выживания. А це – кадри з рейду моєї колеги. Сюжет 11 канал відзняв позавчора. Опалення у другій дитячій міській лікарні не було. Тож маленьких пацієнтів зігрівали електричними обігрівачами та великою кількістю теплих ковдр. Коли ви чекаєте, що з'явиться все-таки отоплення? Сьогодні вечором вже пообіцяли включити. І хоча б тут перемога. Обіцянку виконали. Лікарня з теплом. Ще два дні тому опалення у цій лікарні не було. Сьогодні ж батареї доволі теплі. А як там з опаленням у дитячих садочках? На сторінці у Фейсбук все того ж заступника мера Михайла Лисенка. Скарг на холод у закладах для дошкільнят хоч відбавляй. Ось, наприклад. Детский сад номер 2 на Собинова без отопления и даже не включали. Поїхали подивимось, чи насправді так холодно у дитсадку на лівому березі. Сейчас нет отопления у нас, но идет наладка по теплотрассе. Котельная работает, вот какая-то неполадка устраняет причину. Надеемся, что все-таки нам отремонтируют и будем мы с теплом. Тож у садочку чекають на теплі батареї і викручуються, як можуть. Малечу обігрівають конвекторами. На сонячна сторона хорошо, так 17 градусів. Дітки не мерзнуть? Ні, одягнені, підогріваємо. Коли спати ложимо, обігріваємо піжамки на батарейки. А ось ще один садочок без тепла, номер 89. Розташований на іншому кінці міста, проспекті Івана Мазепи, колишньому Петровського. Ну, на даний момент опалення в нас не працює. Обіцяють найближчим часом. Температуру в приміщеннях ледве утримують на позначці 15-17 градусів. Отаплюємо приміщення камінами. Діток в нас багато, дітки одягнені. Стараємося так, щоб дітям було комфортно. Ну, обіцяю, сказали, сьогодні ждіть, ждіть сьогодні. Вихователі побоюються, ще тиждень без тепла і діти масово почнуть хворіти. Тож, де тепло, про яке так завзято звітують посадовці міськради?
Судячи з відповіді Михайла Лисенка, у світлому майбутньому. За його словами, наразі запущено вже більше 70% котелень, інші на підході. Главная проблема, то есть за нами не успевают сотрудники Днепрогаза, поскольку они должны обеспечить подачу газа на нашей котельне, и после этого происходит запуск. А ось еще одна проблема, озвучена посадовцем. У нас технологически на это предусмотрено срок максимум до 2 недель. То есть в течение 2 недель все системы будут развоздушены и все будут работать в полном объеме. Усім, хто наразі має проблеми з опаленням, чиновник радить звертатися до аварійної служби. Не приїхали ремонтники – телефонуйте ще раз. Не усунули несправність – звертайтеся ще раз. І так, аж поки проблема не буде вирішена. А вихід опалювальних систем на повну потужність заступник мера прогнозує на 12 листопада. А поки що готуйтеся, зима близько. Антон Мачула, Сергій Гончар. Новини 11 каналу.